вітаємо вас у місті добра. В місті, головні закони у якому пишуться на основі взаємодопомоги, співчуття та віри. Місто, долучитися до розбудови якого може кожен, на власному прикладі довівши, що робити добрі справи просто. Це унікальне і єдине в світі місто телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Крихітка Даринка, дівчинка, життю якої загрожує звичайний сон, адже поринаючи у нього, вона перестає дихати. Офіційно це називається вроджений центральний гіповентиляційний синдром, або простіше – синдром прокляття Ундіни. Генетичне захворювання, вилікувати яке неможливо, але навчитися з ним жити реально, кажуть лікарі. Про хворобу, яка душить дівчинку ночами, і про методи, які допомагають протистояти недузі, ми поговоримо далі. Увага на екран. Як дитина хоче жити, як вона бореться за своє життя, це просто словами це не передатися, треба просто бачити. Її, без перебільшення, можна назвати унікальною дитиною. З її діагнозом у світі налічується лише кілька сотень. В Україні вона одна. Наша родилася, закричала, все як, ну, як обична дитина. Але через 15 хвилин народження Даша посиніла. Зупинка дихання пройшла. Врачові педіатру, який там вже прийшов дитину дивитися, це не сподобалося. І потім вона визвала із міста Білої церкви цю реанімацію. Буквально за 2 години приїхали Дашу, подивилися і забрали. Чому абсолютно здорова дитина перестає дихати, коли спить, лікарі не розуміли. Вони проводили численні аналізи, постійно спостерігали за дівчам. Аби розгадати цю загадку, Дашу з мамою відправляють у Київ. Але і більш досвідчені спеціалісти розводили руками. Там дуже був великий такий, як говорила мені врач, список, що може бути з дитиною. Да? Але з кожним днем це все уходило і уходило, і уходило, список зменшився. Вона вже почала предполагати цю хворобу. Вроджений центральний гіповентиляційний синдром, або простішою мовою – синдром Ундіни. Генетичне захворювання, при якому дитина просто забуває дихати. Під час сну її підключають до апарату штучного дихання. Проте, аби полегшити життя дівчинки, їй поставили трахеостому. Вийняли трубку з рота, вийняли трубку її зонти, тому що її годували теж через зонт, вона сама не їла. Вона вже свободно себе чувствувала, да? Звісно, перші періоди її тяжко було, поки вона прийшла до тої трубочки. Лікарі кажуть, хвороба невиліковна і з нею можна жити. Проте через трахеостому дитина не зможе говорити. Єдиний вихід – чергова операція і переведення системи дихання на маску. Її погодилися зробити за кордоном. Професор Мартін погодився прийняти, да? Він нас уже жде, але таку суму, як вони нам виставили, на цей час дуже важко зібрати. 67 тисяч фунтів стерлінгів або понад 2 мільйони гривень. Саме стільки коштує повноцінне життя Даші. Мама Даші Ірина Кириленко сьогодні в нашій студії. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Також до розмови ми запросили Наталію Владикіну, генетика, лікаря, акушера-гінеколога. Добрий вечір. Сергія Чернишука, завідуючого відділенням анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених державної установи, науково-практичний медичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України. Вітаю. Добре. А також Тетяну Кулешу, голову громадської спілки «Орфанні захворювання України». Добрий вечір. Після трахеостоми ваше життя змінилося? Вона була заінтубірована. Це така трубочка була заведена через горлишко, через рот. А життя її полегшило тим, що в неї відкритий рот, вона собі може спокійно їсти. Немає такого, що от через трахеостому ми її тільки підключаємо на ніч, коли вона спить. А так, то дитина, як говорить, вона не говорить, звуки такі легенькі появляються вже, як вона стає старшою. Навіть буквально з тиждень назад в неї вискочило так слово «мама». Тетяно, у вас запитаю. От ми правильно сказали, що в Україні одна така дитина? Так, на жаль, сьогодні за статистикою ви одна така. І одна проблема, і друга, на жаль, цього синдрому немає в переліку орфанних захворювань, який був переглянутий, тобто треба починати зараз вже для того, щоб його ввести в цей перелік орфанних захворювань в Україні, який офіційно признаний. Він переглядається один раз на рік, і якщо ми його внесемо в загальний перелік рідкісних хвороб,
то ми можемо добиватися того, щоб фінансування було на рівні держави. Якщо таких випадків, якщо одна така дитина, це значить, що і в українських лікарів досвіду немає? Правильно такого? Ну, насправді, це стосується не тільки українських лікарів. За даними літератури, лікарі, які стикаються навіть у закордонних клініках з такими хворими, за все своє життя можуть стикнутися лише з одним або двома хворими. І це вважається великим досвідом. Крім того, якщо ми кажемо, що це рідкісне захворювання і лише одна така дитинка є в Україні, це може свідчити не тільки про рідкісні захворювання, а про те, що ми не діагностуємо у всіх. Тому що, на жаль, важкі форми такого захворювання можуть призводити до летальних наслідків у новонародженості. Більше у всіх на слуху – це синдром внезапної смерті новорождених. Да? Тобто всі коли-то чим-то слышали. Так от, це не заболевання, синдром внезапної смерті. Це група заболевань, які привели к тому, що ребенок умер во сні. Вот среди этой группы чаще всего и находятся вот эти больные с синдромом Дина. Просто недиагностированная форма. Оцю хворобу мають діагностувати через годину після народження дитини, ні? Не завжди так. Она не всегда проявляется с первого дня жизни. Она может проявиться через месяц. Она может проявиться через два месяца. Это не сразу. Иногда в роддоме сразу видно, что ребенок перестает дышать, когда засыпает. А иногда это будет диагностировано через месяц-два. А иногда вообще не диагностировано. Мама подойдет к кроватке, а ребенок мертвый. У нас це все замітили врачі. Дашу зважили, поміряли, буквально тільки мені сказали, скільки там її вага, все, ну, все остальне. І буквально це минут 15 пройшло, і дитина посиніла. І зразу акушерка зразу замітила, що дитина посиніла. І тоді вже вони підняли лікарів. І тоді ви вже почали встановлювати діагноз? Нам вже повезло в тому, що дитина дійсно проявила це зразу, а не буквально, якби це було через навіть тиждень, ми не знаємо, чи вона була б жива. Ця хвороба, її називають генетичною. Для більшості людей, якщо звучить слово генетичне, то це означає, що в когось із там, рідні попередньої ця хвороба мала бути. Так в житті завжди? Це заболівання, мутація, виникшая деново. Тобто вони вперше виникають у цього пацієнта. Но очень часто, так как это болезнь с неполной пенетрацией, то есть даже при наличии гена она не всегда проявляется. Родители могут быть бессимптомными носителями этого гена. Зависит проявление этого заболевания от количества повторения определенных элементов в этом гене. И чем больше повторение этих элементов, тем хуже будет проявление заболевания у самого пациента. Бывают случаи, когда даже в дневное время у этих пациентов может возникать апноэ, могут возникать остановки дыхания. Связана она с тем, что из-за дефекта этого гена чувствительность рецепторов дыхательного центра, который находится у нас в продолговатом мозге, к углекислому газу снижается. И во сне человек непроизвольно дышит. Да? Вот у нас дельфины, они дышат произвольно, они сами регулируют, когда делать вдох, когда выдох. А человек дышит непроизвольно. И во сне, когда его контроль особенно снижается, чувствительность центра снижается максимально, и происходят вот такие вот эпизоды апноэ. Для лікування будь-якої хвороби у світі, взагалі в медичному світі, існують спеціальні протоколи, так? Яких лікарі ну, фактично мають дотримуватися, там, орієнтуючись на для цієї хвороби. Є такий протокол, на який можна там, опиратися? На жаль, якщо ми кажемо про цю саме хворобу, то лікування, якщо його можна таким чином назвати, це більше, ну, скажімо так, лікування симптомів. Ми не лікуємо, на жаль, хворобу, тому що ну, на цей момент це неможливо. Тобто ми лікуємо той загрозливий прояв, який ця хвороба має. Тобто порушення дихання, особливо під час сну. І це відбувається різними способами. Головний, найбільш простий – це штучна вентиляція легень тим чи іншим шляхом. Більш складні, до яких рухається зараз медицина, це стимуляція діафрагми або безпосередньо самого м'язу, або шляхом стимуляції діафрагмальних нервів, для того, щоб змусити рухатись цей м'яз, це головний дихальний м'яз, відповідно, скажімо так, стимулювати дихання іззовні штучним образом, щоб відлучити дитину або вже дорослу людину від
штучного апарату і тим самим покращити якість життя. Ви таке пробували? Вам таке робили? Ні. Скажіть мені, будь ласка, наскільки це там складна процедура? А який медичний заклад надає таку і має можливість робити цю процедуру? Ну, в мене немає інформації, чи можливо це в Україні, тим більше, що такі випадки досить рідкісні. Я знаю, що в світі ця методика використовується. Зазвичай вона це сумісні операції торакальних та нейрохірургів, які використовують так само, як в кардіохірургії є електрокардіостимулятори, які використовуються для у випадках порушення ритму серця. Щось схоже використовується і в таких випадках. Це, звичайно, не виліковує хворобу, але в значній кількості випадків покращує життя. І саме головне те, що ця людина хвора, вона стає набагато менш або взагалі незалежна від апаратної підтримки штучної вентиляції. Бо це, звичайно, дає більше можливості в житті і, в принципі, є описані випадки, особливо, якщо це не такі не вкрай важкі форми цієї хвороби, що люди з цим захворюванням навіть народжували дітей. Хвороба рідкісна, надзвичайно рідкісна, інформації мало, таких випадків мало. От як вам здається, Ірині і родині, де шукати підтримки? Ну, звичайно, поки що у благодійників, якщо будемо відверто, на сьогоднішній день саме так. Але якщо ми зараз з вами поглянемо на всі орфанні, які рідкісні, які є в Україні, тобто в Україні є, наприклад, хвороба Помпе, це діти, які так само живуть з трахеостомами, і їх троє на всю Україну. І всі троє лікуються за державний кошт. У нас є хвороба мукополісахаридоз, де є троє дітей з шостим типом, вони так само лікуються за державний кошт. Так, це велика робота, так, це вимагання, вибивання грошей, створення програм, але це все цілком можливо. І саме сьогодні треба зараз говорити про те, яким чином нам внести цю хворобу в перелік, тому що я думаю, що якщо вже є одна дитина, і сьогодні правильно говорили, що це не тому, що їх більше немає в Україні, а тому, що вони просто поки що не діагностовані. Завтра буде 2, 3, 5, і всім їм треба буде допомога. Тому саме сьогодні треба вносити це захворювання до переліку орфанних хвороб і намагатися в держави поступово вимагати створення програми для лікування саме таких дітей. Процедура внесення, вона складна? Вона від кого залежить? Вона зовсім не складна. Це треба просто написати заяву мамі, написати лікарю, який веде таку пацієнтку. І на основі заяви, на основі того, що є код орфанету, а згідно з тим, що в Європі є такі діти, воно вноситься в український реєстр. Процедура не складна. Складність полягає в тому, що реєстр переглядається раз на рік. Лікарі, які вам дають шанси, до яких ви збираєтеся, що вони кажуть? Лікарі, вони в Англію ми звернулися. Ми знайшли батьків таких з такими дітьми, навіть в Росії є. Мама дуже, ми зараз з нею тісно спілкуємося, і вона нам порадила. Ну, так як вони це всю дорогу всю пройшли, вже дитину вже перевели на маску. Ну, тепер ми, як то кажуть, ми за їхніми по їхніх слідах йдемо. Вони нам дали цей же адрес цього лікаря. Ми написали йому все. Він нам сказав: я не можу дати повністю, стопроцентово, що я зроблю так, як ви хочете, але в цій дитини є шанси на те, перевести на маску, щоб дитина собі ходила в школу спокійно, в садочок ходила. Ну, дійсно, спати вона буде тільки на апараті. Ми бажаємо, щоб якомога більше людей відгукнулося на історію Даші, і ми впевнені, що все буде добре. Ми звертаємося до усіх мешканців міста Добра з проханням про допомогу маленькій Даші Кириленко. За реквізитами, які ви бачите на своїх екранах, чекають кожну гривню, яка допоможе врятувати життя дівчинці. У Даші рідкісний генетичний синдром, при якому людина уві сні забуває дихати. В усьому світі відомо лише кілька сотень випадків хвороби, і серед них наша маленька красунечка, яка дуже сподівається, що ви її підтримаєте. Ірино, ми бажаємо вашій дівчинці здоров'я, а вам терпіння і сили, і все буде добре. Це від нас. Дякую.